Мамина школа вітає усіх глядачів нашої програми. Тож сьогодні ми говоритимемо, як розпізнати проблеми із зором у ваших діток. Сподіваємось, рекомендації наших спеціалістів допоможуть вам. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні кожна п'ята дитина, яку діагностують, має проблеми із зором. Чому погіршується зір? Яких очних хвороб варто остерігатися? Та на що потрібно звернути увагу батькам? Спеціалісти зазначають, якщо раніше діагноз «короткозорість» ставили зазвичай у 8-9 років, то тепер діти хворіють із 5. Кажуть, у цьому винна еволюція. На жаль, звичайно, роблячи обстеження в себе, ми бачимо, що протягом останнього року у нас зросла патологія порушення рефракції. Це дітки наші з близорукістю і астигматизмом. Ну, наш сьогоднішній хлопчик прийшов на контрольний огляд, це дуже добре, що в нього 100% зір. Ну, на жаль, саме пацієнти наші маленькі, 5-6 років, батьки яких не дотримуються зорового режиму, тому що дітки до 6 років не повинні грати на мобілках, планшетах, айпедах, айфонах, лише телевізор протягом 15-20 хвилин. І такі пацієнти – це, на жаль, наші маленькі пацієнти теперішні. Попереднє покоління не мало такого навантаження на очі. Треба зазначити, що читання книжок уже не становить такої небезпеки для зору дитини, як це було раніше. Більш небезпечні вороги – комп'ютер і мобільний телефон. Коли діти грають з мобільним, кажуть офтальмологи, зір псується катастрофічно. Адже потрібно розглядати дрібне зображення на темному фоні. За результатами дослідження, найбільше втомлюються очі під час читання тексту з монітора. Патологія може проявлятися у випадку, якщо є схильність вдома. Це група ризику, тобто хтось з батьків може носити окуляри або мати поганий зір, то це передається схильність до близорукості. Не сама хвороба, а схильність. А всі зорові навантаження якраз приводять до того, що в дитини поганий зір. Дітки не будуть скаржитися, лише при профілактичних оглядах в садочок, коли ми оформляємо, особливо в школу, тоді ми вже, на жаль, трошки, можливо, вже і запізно в школу, але виявляємо, що в дітей порушення зору. При дотриманні хорошого зорового режиму ця би патологія так швидко не прогресувала. Ситуацію ускладнює те, що хворе око дитини не болить, тому батьки забувають вчасно обстежувати дітей та не поспішають звертатися по консультацію до офтальмолога. На щастя, завдяки профілактичним оглядам дітей, дошколярі проходять обов'язкові медогляди, своєчасно виявляють велику кількість патологій. Перед тим, як потрапити в наш кабінет, треба пам'ятати, що наші маленькі пацієнти, дітки, вони не знають, що в них поганий зір. І батькам, особливо вдома, треба звертати увагу на те, що, можливо, у вашої дитини є погіршення зору. Як це зробити? Треба просто бути уважними і слідкувати за тим, чи дитина низько нахиляється, чи вона підходить близько до телевізора, можливо, вона примружує зір, примружує очка, може в деяких випадках навіть закривати очко рукою. Є дітки, які відмовляються читати або писати, тому що вони не бачать, і просять це зробити батьків. В такому випадку, звичайно, краще звернутися на прийом до лікаря-офтальмолога і пройти повне обстеження. І не забувати про профілактичні огляди, коли направляє дільничий педіатр, вони необхідні, тому що ми вже говорили, що наші дітки – такі особливі пацієнти. З 2010 року наказу міністерства в нас організовані щорічні профілактичні огляди. Це якраз для того, щоб діти, які йшли в школу, оформляли цю групу по фізкультурі і оглядалися спеціалістами, в тих спеціалістів, які вони вже мають порушення. От ці профогляди якраз дозволяють нам, лікарям і вчителям, бачити реальну картину зору і дітей відповідно до діагнозу, до зору розсаджувати в класі і при потребі зменшувати навантаження зорове, так само і на трудовому навчанні, і на фізкультурі, і в класі.
Кількість пацієнтів з очними інфекційними хворобами, гострі бактеріальні й вірусні кон'юктивіти збільшуються в період епідемії ГРВІ. Алергічні захворювання активізуються під час цвітіння трав, а недуги очей, пов'язані з посиленим зоровим навантаженням, проявляються наприкінці навчального року. Попри те, маленьких пацієнтів вистачає завжди. Нині діти добре знають причини погіршення зору, проте часто їх ігнорують. Як тебе звати? Ангелінка. Ангелінка, а в якому ти класі і в якій школі навчаєш? 3-й А клас, 11-та школа. Ангеліночка, розкажи, будь ласка, на твою думку, от від чого бувають проблеми з зором? Від телефонів, планшетів. От особисто ти маєш планшет з телефоном? Так. І комп'ютера? Так. А часто дивишся? Так. Дуже? Ну так. І впливає це на зір? Трохчка. А що, очки ріжуться і печуть? Так. А що ти саме там дивишся? От які тобі теми там цікаві? Ну, мультики, гри всякі. Так. Ще що? Мультики про Машу і Медвідь. А батьки сваряться з тобою, щоб ти... А ти що тоді робиш? Не виключаю. Не виключаю? Виключаю. Але, мабуть, настрій падає зразу, правда? Так. І що ж робити з того всього? Нічого, сідаю і беру книжку і читаю. Поки я прочитаю, тоді буду дивитися планшет. Ну, але батьки праві, як ти вважаєш? Ну, так. Ну, от зараз ти що робиш тут? Сиджу чекати, перевіряти зір. Угу. А знаєш, хто такий лікар-офтальмолог? Ні. Ну, це якраз людина, яка і перевіряє цей зір. Ти перший раз? Так. Хвилюєшся? Так. А чому? Тому що мені страшно дуже. А от якщо, не дай Бог, тобі припишуть окуляри, що ти будеш робити? Ну, буду носити. Будеш носити? Але ж цього можна було б уникнути. Ну, так. Якби слухатись батьків, правда? Так. Ну, порадь своїм друзям, своїм однокласникам. Це в планшет і в телевізор. Лише? Лише чуть-чуть. Я Ширинська Яна, я в 12-й школі вчусь біля садочка. Яночка, а розкажи, от чому людям потрібно берегти здоров'я? Бо їм треба організм, і були здорові, і були, ну, як то. А від чого ті проблеми бувають? Від того, бо не як недобре зло зроблять, то вони вмирають. А от в діток, от ми сьогодні знімаємо передачу, чому в діток порушується зір? Які проблеми з зором? Як ти вважаєш? Бо не можна довго на комп'ютері і на планшетів. А ти маєш комп'ютер і планшет? Так, але я деколи не сиджу, деколи. Мені тато не дозволяє. А деколи сидиш, так? Так. Коли... А що ти там дивиш? Я граю ігри і дивлюся канали. А для чого людям, особливо діткам, добре бачити? Що мені бачили, коли читати, бачили, коли йти, багато бачити, і бачити людей, казати щось там. Що б ти порадила своїм друзям, що потрібно робити, щоб не ходити в окуляри? Це краще дивитися на комп'ютері і планшеті. А багато їсти моркви, правда? Так. Мене звати Олянка, я навчаюсь в 2-му класі. Олянко, а розкажи, часто доводиться бути у лікарні? Не дуже. А хто такі лікарі? Лікарі – це ті, що лікують дітей, від хвороб їх рятують. А от важливо зберігати дітям своє здоров'я? Так. Ну, для чого бути здоровим? Щоб не хворіти. А від чого в діток бувають проблеми з зором? Зором, ну, вони дивляться в планшети, телефони, в телевізорі, і вони дуже часто їх дивляться, що в них зір портиться. А як у тебе особисто з тим ділом? У мене все добре. Маєш комп'ютер, планшет і телефон, і ти все це дивишся? Час. Не забороняють батька? Чуть-чуть. А ти слухаєш завжди? А що ти дивишся там? От які тебе теми цікавлять? В комп'ютері, планшеті і ще й телевізорі? Всякі мультики є, програми і
просто там цікаво. На твою думку, що потрібно дітям робити і, можливо, що їсти, які продукти, щоб не ходити в окулярах? Моркву, всякі овочі, які потрібно для зору. А що потрібно робити? Як вберегтися? Берегти. Або чого не потрібно робити? Дуже довго дивитися. І не проводити час біля чого? Телевізорів, планшетів, телефонів, комп'ютерів. Мене звати Данило, я в 4 класі. Данило, скажи, на твою думку, важливо дітям бути здоровим? Так. А які хвороби ти знаєш? Я знаю, як би всі казати. Рак, грип, кашель, ну багато є всяких, але так багато не можна запам'ятати просто. А хто такі лікарі? Лікарі – це такі люди, які допомагають, щоб ти виздоровів, ну якби був здоровий, щоб не кашляв, не хворів, ну таке можна так сказати. Які емоції викликають у тебе походи в лікарню? Такі, якби щось не хочеться ходити, бо можеш ще більше заразитись. Ну тут якби люди хворі, можна ще більше захворіти. Так не хочеться ходити просто. Але потрібно це? Ну так, щоб виздоровити таке, якби. Але люди ходять і діти, зокрема, в поліклініку не тільки, щоб так, але і для профілактики можна. Ну так. Щоб не захворіти, так? Так. А от в дітей проблеми із зором з яких причин була? Довго сидіти за комп'ютером, телефоном, планшетом, ну, за технікою. А ти особисто довго сидиш? Ні, я, може, десь годинку так сиджу в день. А це нормальна годинка? Ну, я думаю, що ні, але просто так хочеться посидіти. Ну, діти, якби. А які теми тебе там цікаві? Мене грати щось таке, якби, ну там можна ще пізнати щось для школи, ну таке. Ну якби не хочеться писати так просто домашнє, а просто подивитися на щось таке, якби дізнати щось. На твою думку, що потрібно робити або не робити, щоб не ходити в окулярах? Треба не дуже довго сидіти за планшетом, телевізором, ну, за технікою, як я казав. То діти не будуть якби проблеми з зором, вони будуть якби гарно бачити таке. Зазвичай зір знижується поступово. Батьки та діти цього можуть не помітити. Але коли дитина починає низько схилятися над зошитом чи книжкою, підсуває стілець близько до телевізора або у школі підходить до дошки, аби роздивитися, що на ній написано, негайно перевірте її зір. Має бути обмежена тривалість перебування за монітором, тому що зміни, які відбуваються при тривалому перебуванні за монітором, зміни в макулі, на жаль, будуть незворотніми. Єдине, що прошу батьків, коли є такі симптоми, коли такі є симптоми, які я зараз назву, то все-таки не чекати тривало, а приходити на прийом до лікаря. Перші ті, що я називала, це коли дитина вас турбує, що вона якось не так дивиться, чи близько підходить. Також, коли в дитини сльозотеча, коли світлобоязнь в дитини, коли різні зінички правого і лівого очка, коли є біль в очку, які поєднуються особливо з набряком, то тоді необхідно приходити на прийом. І коли попадає в очко якесь чужорідне тіло, або дитинка сильно мружиться і сама не може відкрити очко, тут не можна тривало перебувати вдома, необхідно приходити на прийом до офтальмолога терміново. Очна патологія, кажуть фахівці, особлива тим, що коли дитина має вроджений знижений зір, з часом він може покращитись. Річ у тім, що дитина росте, довжина її ока збільшується. Зазвичай стабілізація гостроти зору відбувається до 7 років, а подекуди цей процес триває і до 15. Це стосується таких діагнозів, як гіперметропія, далекозорість та астигматизм. Коли з'являється так звана шкільна короткозорість, захворювання перерости неможливо. Позитивним результатом вважається стабілізація процесу, адже зазвичай хвороба прогресує. Дуже ефективна гімнастика для очей, адже, приміром, при короткозорості спеціальна гімнастика допомагає зняти напругу з ока, подекуди може замінити медикаментозну терапію, принцип дії якої також розвантаження.
Будь-яку лікувальну гімнастику потрібно робити тільки за призначенням лікаря. А тим паче, коли є проблема косоокості. Є різні види косоокості і різна гострота зору, тому самостійно підібрана гімнастика може не тільки не допомогти, а навіть нашкодити. Лікарі вкотре наголошують: шановні батьки, за здоров'я дітей відповідаєте тільки ви.